Після окупації майже усієї Луганської області ворог планує наступ на Донеччину. Про це свідчать активні обстріли півночі регіону. Під вогнем окупантів Слов'янськ та Краматорськ. Але місцеві жителі евакуюються з міст неохоче. Які аргументи на це мають, дивіться далі. Вікторія вже виїжджала з Краматорська, коли обстріли на Донбасі почастішали, але змушена була повернутися додому. Жилье 10-15 тисяч, це реально. А куди ви виїжджали? В Запорожжі. Переселенцівські 5 тисяч, я ребенок. Ми оплатимо квартиру? Ні. Приїхали додому. Много вернулося з дітками, ну, тому що житті за що людям, я думаю, там, де бігають. Многі спять на полах, порозказують, а знімати не за що. А за що? Ще складніше покинути житло пенсіонерам. 83-річна пані Валентина змирилася з долею. Нікуди не виїжджаю я. Нам не за що є. За що я поїду? На свою пенсію, яку, можуть, вже не дадуть. І я їздила, знаю, що виїжджати. Обстріли частішають, тож мешканці переховуються у сховищах. Було багато обстрілів по Краматорську. Це вже страшновато. Я, наприклад, бігала вже в підвал. Вже треба прятатися, коротше. Місцева влада Слов'янська та Краматорська закликає усіх мешканців міст евакуюватися. 30% десь 60-65 тисяч населення, на жаль, залишається ще в місті. Але після цих пострілів, що ми побачили після обстрілів міста в неділю та обстрілів Слов'янська, що народ трошки починає збирати свої речі. Ми бачимо автівки та автобуси, мікроавтобуси на прилеглих територіях прибудинкових, що народ пакує свої валізи і трошки починають виїжджати. Постачання харчів до міста стає дедалі небезпечнішим, тож більшість згорнули бізнес. Місцеві виживають переважно завдяки гуманітарній допомозі волонтерів. Ще от очередь яка? 266-я. Волонтери невтомно сортують у пакети продукти харчування. Люди беруть 1, 2, 500 чоловік, 600 чоловік. Ви самі бачите, що у нас зараз твориться на вулиці. И учитывая то, что каждый может получить за соседа, за тяжело больного. На месяц так и хватает. Масло, консервы, чай. Как бы все необходимое такое есть. Місцева влада попереджає мешканців. Ситуація найближчим часом може погіршитися і закликає людей виїхати до безпечніших регіонів. Оксана Ткачук, Донеччина, 5 канал.